Сьогодні слухаю повідомлення. Президент Зеленський підписав закон про зниження аграріям ПДВ з 20% до 14%. Давайте розберемося, яким аграріям знизили ПДВ. Цих аграріїв можна назвати на пальцях однієї руки. Аграрій Вірєвський, аграрій Костюк, аграрій Бахматюк, аграрій Порошенко, тому що в нього теж є аграрний бізнес. Тобто величезні латифундисти, які на переробці не створюють переробку, а які заробляють виключно на продажі технічних культур. Соя, соняшник, рапс, кукуруза. Так от для них знизили ПДВ, щоб вони заробляли ще більше грошей. Це не зниження ПДВ для фермерів. Це не державна підтримка для фермерів. Це підтримка ціною втрат державного бюджету 8 мільярдів гривень щороку, як порахували експерти. Для того, щоб ці 8 мільярдів гривень пішли не до бюджету, а пішли до кишень латифундистів і аграрних аграріїв, олігархів. Зокрема, Андрія Веревського, який контролює групу в парламенті «Довіра». Так от, з «Довірою» за її голосування, у тому числі і за сьогоднішні скандальні, розрахувалися подарунком 8 мільярдів гривень, подарили власнику парламентської депутатської групи «Довіра» Андрію Вірєвському і йому подібним. А потім розказують, що на фермерів нема грошей, на коровам дотації нема, на вакцину якісно грошей немає. Звісно, їх немає. Тому що ви, пане президент, 8 мільярдів гривень подарували своєму партнеру Вірєвському для того, щоб його група у Верховній Раді «Довіра» голосувала за те, що потрібно нинішній владі. От які корупційні мега-схеми у нас привселюдно провертаються, і всі роблять вигляд, що нічого не відбувається. Кажуть, що в бюджеті немає грошей. Сьогодні уряд прийняв рішення і перенесли індексацію пенсій для пенсіонерів із 1 березня, яка повинна була бути, перенесли на 1 грудня. Тому що, кажуть, грошей немає. 8 мільярдів гривень подарували Вірєвському, щоб його група в парламенті голосувала за те, що треба нинішній владі. А 12 мільйонам пенсіонерів обіцяну індексацію 400 гривень до пенсії із 1 березня перенесли на 1 грудня, мотивуючи тим, що немає грошей.